Від Нового року завжди чекаємо приємних несподіванок, віримо, що всі бажання здійсняться. Майже 10 років працювала у Черкаському державному технологічному університеті професор Анна Марі. Вона вивчала звичаї, традиції нашого народу, збирала колекцію українських сувенірів, викладала англійську мову, писала підручники, а її кімната нагадувала українську світлицю. Анна Марі повернулася до Америки. Вона підтримує зв'язки з українськими друзями, колегами, студентами. У її серці збереглися спогади про ті роки, коли жила тут, працювала. І в Америці, в її кімнаті, знайшлося місце для наших українських сувенірів. Незадовго до від'їзду цієї чарівної жінки, яка випромінює тепло, щирість, ми зустрілися з нею. І ось така вийшла щира розмова напередодні Нового року. Christmas is the really biggest holiday, and we have a tree, and we have candles, and we have fruit, and we have good food and family. Для американців Різдво – це найбільше свято, це навіть і більше, ніж, наприклад, Новий рік. І для святкування цього свята у них є, наприклад, ялинка, у них завжди свічки є, і вони святкують це у сімейному колі. Звичайно, роблять подарунки один одному. And do people usually make some presents for Christmas? Yes. People give presents at, actually what they do is they put up the tree, and then overnight they put the presents underneath the tree so that you wake up in the morning on Christmas Day and there's all the presents. Вони кладуть подарунки під ялинку перед Різдвом, і потім вранці ти просинаєшся, дивишся, дуже багато подарунків під ялинкою. А які подарунки з України ви везете своїм родичам? Okay, and what presents from Ukraine do you want to present to your relatives? Okay, I've sent many things to my grandchildren, many things. Rugs and blankets and sweaters and things that are all made, even some of the embroidered works. Дуже багато подарунків, наприклад, деякі вишивки, деякі вироби ручної роботи, одяг. Не видно ні хатинок, ані світу, таке мете, що й тисячі сторіч не бачили такого білоквіту, ні стежки, ні доріжечки нема, хоч наугад іди, кудись та дійдеш. Мені вирує теж така зима, що й твоє ім'я зігріти ніде. Коли ж розтануть навесні сніги, коли проміння холод цей розтопить, чи зійдуться в один-два береги. Чи ще нам треба пережить потопи, щоб знов ковчег шукав свій Арарат, пристав до нього, вийшли всі на сушу, все зметено, немає більше град, лишили б тільки найдорожче – душу. Все маячня відійде, відгуде, і молодість, і зрілість, а що далі? Смішна маленька дівчинка йде, і молодість, і зрілість нетривалі. У неї мама й тато є, а ще ляльки й дитячі золоті секрети. Учора танцювала під дощем, щоб вирости, бо є така прикмета, і виросла, вже й 18 їй, і скільки мрій, але не всі здійсняться. Уже прилинув білий сніговій, вона все рідше дивиться в дзеркальця. Життя немов комета проліта, бува нема у небо, коли глянуть. Де те дівча, а спогад розквіта, сміється із люстерка, тільки пам'ять. Журавлиний клин і висхідні потоки птахи зачіпають крилами, і злет зачаровує, упевнений, високий. Чи не в цьому витривалості секрет? У людей також буває, як у птахів, мужні завше перші прокладають путь. Пам'ятай, що від твого крила розмаху силу ті, хто після тебе зачерпнуть. Про ці книги одним словом не скажеш, але напрями роботи, а не Марі. Okay, it's impossible to say about all these books in a couple of words, but what, for example, the main items in these books? Well, the chapters follow what the Ministry of Education says that they want the students to learn at the university level. And so we followed their guidelines, and this is how we put this together, but we put it together with modern words and modern stories and things like this, things that happened in the 1980s and 1990s.
and they were published in 2000. These are not books that were written in the 1910 and 1920s. Тобто можна сказати, що ці книжки написані згідно з програмою навчання в Україні і так розташовані, наприклад, розділи. І можна сказати також, що в цих книжках переважно матеріал подається, наприклад, 80-х-90-х років, і багато тут є сучасної лексики. Тут не береться матеріал, наприклад, з 20-х років минулого століття. Звичайно, все, що новеньке. І по цих книгах вчаться студенти з інших вузів. And do you know, maybe, do other students study with these books, like not from our university? Яких вузів? Like what kind of universities? Okay, several of these books I took, and we took with us to Kharkiv and to, where else? Lviv. And in fact, I had a friend here today, and she says that these books are being used up at Bogdan Khmelnytsky University. Так, ці книжки нам Марі повезли в Харків, Львів, і навіть вивчають їх у нашому національному університеті. Разом з вами я була на святкуванні події керівника ансамблю Ярового Івана Івановича. І ви сказали, так як гуляють українці, так як співають, ніхто не співає. Це так? So we were celebrating together of some birthday Yarovei Ivan Ivanovich, and you told like it's very fun, like Ukrainians like entertain themselves. I like your parties. I think it's great because everybody sings and everybody participates in some kind of a way. That birthday party that I was at in the village, I couldn't believe how much singing and laughter and really fun it was. It was really fun. Мені подобається, як ми святкуємо, наприклад, день народження, адже усі співають і усі намагаються брати участь у різних роботах, і дуже їй сподобалося. Американці більш стримані чи ні? It depends upon what community you're in. Because now, for instance, my cousins who live in South Dakota always have what they call Czech days. And they do the same kind of singing and the kind of dancing that you have here too, with the costumes and everything like this. But if you go to a Asian community, it's going to be totally different. This is why America is very unique, because you can go to each community and find different kinds of things. У них є також, наприклад, такі святкування. Наприклад, у Південній Дакоті вони також, в них є такий день, коли вони перевдягаються в національний костюм, співають та розважаються. Але, наприклад, є більш, наприклад, азіатські общини, то там такого не роблять. Тобто, можна сказати, що Америка є дуже унікальною країною, адже багато націй. Плоди шипшини чорні та червоні, зима, як намистини, нанизала, звучали кришталеві передзвони, за обрій тихо хмарка відпливала, вже й березень, свої прикраси в ньому, он первоцвіт голівки піднімає, яка жадана до весни дорога, розноситься відлуння співів гаєм, бурульок танучих дзвінке стакато, умить життя змінитись може круто, та не буває щастя забагато, червоне, чорне, біле з нами всюди, і обпікає вогнище долоні, і зігріває цей високий жар, плоди шипшини чорні та червоні, життя приносить найдорожчий дар. У вашій квартирі дуже поєдналися український дух і американський. Як вам вдалося це? Anna Maria, how could you combine the American and the Ukrainian spirit, like both spirits in your apartment? Well, I'm Slavic. В неї походження слов'янське. So many things that happened here in Ukraine, my mother did. І багато речей, які, наприклад, є в Україні, також її мама теж робила. So it's very familiar to me. Це для неї дуже знайоме, дуже близьке. Розкажіть про своїх батьків. And could you tell something about your parents? My parents were actually Czech and Slovak. My grandmother was fully Czech, and they say that I look like her.
In fact, they said that when I was a young woman, I looked exactly like her. And I was actually named for her, Anna. Okay? Її мати мала чеське коріння, і багато людей, хто казав, що Анна Марі була дуже схожа, коли вона була молода на свою маму. Анна Марі зараз молода, і тобто вона була дуже схожою. Ким себе більше вважає Анна Марі? Слов'янкою чи американкою? And do you feel like you are more to America, or for example, to Slovak countries belong? I think I belong more to the Slavic nations. Більш до слов'янських країн, слов'янської нації. Тепер зрозуміло, чому ви тут живете. Все-таки корені є корені. Це дуже важливо. And now we understand why you live here, because like your parents lived here. In this part of the world. And my grandmother went to America when she was 19 years old as a bride. Її бабуся поїхала в Америку, коли вона була 19 років, вона була як нареченою. And she had 3 sons. Вона мала трьох синів. And my father was the oldest. І батько Анни Марі був найстаршим. And my grandmother never spoke English. She only spoke Czech. І її бабуся ніколи не говорила англійською мовою, вона тільки говорила чеською мовою. Отже, нашу зустріч з професором, викладачем, консультантом, чарівною жінкою, яка має дивне, красиве ім'я Анна Марі, завершено. Її часто питають, чому має таке ім'я, і вона жартома відповідає, що ім'я Мадонна теж складається з одного слова. Анна Марі, так як живе в Україні, вміє робити все по господарству, порається, коли приїздить до друзів до село. І такі смачні консервує запаси на зиму. А ще вона особлива тим, що так полюбила Україну, як дехто з українців не може полюбити. Вона зачарована піснями, природою, людьми. Вона в душі слов'янка, з ім'ям, в якому звучить музика Анна Марі. Ця жінка своєю працею об'єднує 2 континенти, 2 країни, сіє зерно любові, мудрості.